Будемо розпочинати з аналізу карти Deep State. Аналізувати будемо як минулу добу, так і загально тиждень від понеділка. Якщо говорити про минулу добу, то було 35 атак противника на Покровському напрямку. Якщо ж говорити про початок тижня, то на цьому напрямку ворог окупав 2 населені пункти і міста. Мова йде про безпосередньо Селидове, ми про нього багато говоримо. Бачите, що тут протягом цього тижня дуже-дуже стрімко додавалася червона зона. І так само дещо південніше Зоряне ворог так само окупував. Ну і, власне, тут уже і в місті Покровськ трошки наполошилися. Була інформація офіційна від голови МВА про те, що місто частково закривають на в'їзд та виїзд. Влада блокує деякі райони для того, щоб підготувати там оборону. Зазначається, що така ешелонована оборона, вона будується дійсно 2022 року, але, певно, це вже є таким тривожним дзвіночком, що Покровськ також може опинитися під натиском ворога. Щодо Курахівського напрямку, тут, напевне, ситуація ще більш складніша, тому що тут протягом минулої доби було аж 60 атак противника. Я, насправді, вже й не пам'ятаю, коли аж стільки було. Щодо Времівського сусіднього напрямку, це там, де Вугледар, це там, де ділянка, яка межує з Запоріжжям, то тут було лише 5 штурмів, але все ж таки вони дають періодично свої результати. Щодо просування ворога протягом минулої доби, то тут противник окупував загалом з понеділка Богоявленку, Новоукраїнку і Вишневе. Тут ми можемо говорити про те, що ворог частково намагається брати в оточення наших військових, але тоді, коли бере в оточення, починає просочуватися в лоб, так як сталося в районі Новоукраїнки і в районі Богоявленки. Ну і ще є просування в низці населених пунктів. Відповідно, ми бачимо зміни такі суттєві на карті бойових дій протягом останнього тижня. Загалом, якщо аналізувати і попередні тижні, то на цьому тижні дійсно просування відбулося суттєве. Щодо того, яким чином ворог це робить, ну, власне, ми говоримо протягом цього тижня про те, що нібито фронт повалився, деякі експерти таке говорять, але все ж таки інші схиляються до того, що це так не сталося, оскільки просування ворога за добу, наприклад, на 10-15 кілометрів, тобто маршем він не йде, наші військові стримують оборону. Ну і загалом, якщо рахувати, якими ресурсами ворогу це вдається, то, наприклад, є дані, що за вересень, враховуючи саме південь Донеччини, ворог втратив аж 40 тисяч своїх солдат для того, щоб здійснити ось це просування. Ну і, відповідно, деякі переваги у ворога можуть з'явитися ще додатково, якщо він буде підкидати сюди ресурси з інших напрямків. Про Запоріжжя так само частково згадуємо. Там є штурмові групи, навіть ті, які рухаються колонами, тобто є тренування. Офіційна влада повідомляє про те, що можуть бути штурми, однак наступального потенціалу у ворога тут поки що немає. Ну і глухий кут на фронті змінився на перевагу Російської Федерації. Далі аналітична така суб'єктивна інформація. Таку думку висловив співробітник Національного інституту стратегічних досліджень і старший аналітик Української громадської організації «Повернись живим» Микола Білісков, бо, каже, більше року Російська Федерація утримує бойову ініціативу на півдні та на сході України. Він вважає, що зараз російське вторгнення до України переживає критичний момент, але якщо в найближчому ще кілька місяців не буде вжито заходів для перелому сьогоднішньої негативної динаміки, переваги Росії продовжуватимуть зростати, поки військова ситуація не досягне точки неповернення. Ну, а, власне, якщо нинішня тенденція на фронті збережеться протягом найближчих місяців, Росія може завершити захоплення Донбасу під час кампанії 2025 року. Ну і до Харківщини трішки про неї поговоримо. Там, на Куп'янському напрямку, наразі найскладніша ділянка в районі Кругляківки. Це, по суті, сіра зона, куди постійно намагається просочитися ворог. Таке в нашому етері зазначив Віктор Петрович, це військовослужбовець 77-ї бригади. Каже, про перетин річки Оскіл ворогом нині не йдеться, але і наша логістика між берегами досить складна. Доволі складно через те, що створився такий таке вплинення на лінії фронту. Ну і через це доволі складно отримувати. Плюс ми притиснуті до річки, відповідно, логістика набагато складніша. Ну, наприклад, для того, щоб в ту ж Кругляківку там доставити якісь ОБК, боєприпаси якісь, для цього потрібно вести кілометрів
20-30 вздовж річки, тобто від переправи вздовж річки. Така була оперативна інформація з найгарячіших напрямків нині і які можуть стати в перспективі, зокрема, мова про Куп'янський напрямок. Я буду з вами прощатися до понеділка, до 7 години ранку, і сподіваємося, що ці вихідні будуть тихими, і ті, які принесуть хороші новини з фронту.